Файний ранок продовжується. Програма, що дарує вам лише корисну інформацію. Витрати на опалення цього року можуть стати непідйомними навіть для заможних власників приватних будинків. Так ось, як же ж зекономити кошти на утепленні будинку та які матеріали краще обрати, розкаже спеціаліст з утеплення будинків Юрій Клепач. Доброго ранку. Добрий ранок. Раді бачити у вас в нашій студії. Взаємно. Які існують матеріали для утеплення будинку і які серед них найпопулярніші? На даний час найпопулярніші матеріали – це є пінопласт, мінеральна вата, штукатурки, які називаються перліт, але вони не такі більш ефективні, як пінопласт. Найбільш ефективний на даний момент – це пінопласт. І чи можете все-таки назвати його найефективнішим? Чи він все-таки лише найпопулярніший? Бо, можливо, найбюджетніший? Ні, на даний момент він найефективніший і найпопулярніший. Так, ціна, відповідно, бо мінеральна вата теж ефективна, але вона набагато дорожча. Ага. Які переваги пінопласту і які недоліки можете зазначити? Бо ми вже сказали, що він найефективніший. Ну, перевага пінопласту для того, ми його утепляємо будинок, щоб захистити стіну від зовнішніх впливів, наприклад, від морозу. А недоліків завжди вони були, є і будуть, але ж вони не такі суттєві. А які саме? Я знаю, що дехто закидає, що саме цей матеріал може бути небезпечним під час горіння, так? І вони викидають якісь небезпечні речовини. Ми в побуті використовуємо завжди пінополістирол кожен. Пластмаса – це теж пінополістирол, яким використовується навіть вдома на кухні. Так що він при нагріванні більше 45-40 градусів виділяє токсичні речовини, але не суттєві. А саме найгірш шкідливий він при горінні. Так як все. Кажуть, що все-таки деякі види пінопласту можуть бути небезпечними, тому що важливо їх правильно обрати. Є дешевші варіанти, є дорожчі, так і тут важливо якісно обрати матеріал. Один вид пінопласту, пінополістирол, але він є різних марок. То треба вміти так визначити. Ну, є держстандарти і треба їх дотримуватися. Знаю, що ви сьогодні прийшли з цим матеріалом. Що саме ви можете розказати ще? Ви принесли. Він ось так повинен виглядати, товщина такою повинна бути. Взірець пінополістиролу. Я так розумію, я стосовно товщини хотіла з'ясувати. Ні, для того, щоб дійсно якісно утеплити будинок, треба дати хоча б мінімум 10 сантиметрів пінопласту на стіну. Ми для чого робимо утеплення? Для того, щоб захистити стіну від мінусової температури. Бо якщо, наприклад, дати 8 сантиметрів, воно ефект дасть, але при температурі зимою мінус 30, воно може зробити, ну, пройти мінусова температура до стіни і утвориться точка роси. Для того, щоб захистити то, ми мусимо здати грубший пінопласт. Як можна самостійно перевірити якість матеріалу? Дуже просто. Дуже просто. Метр кубічний має мати, наприклад, 14 кілограм. Якщо має 8, то... Все вираховується в кілограмах. Отож, ще які інші матеріали можна застосовувати? Розібралися трішки з цим матеріалом, які ще є? Ну, мінеральна вата. І ще штукатурки утеплюють, але так само роблять утеплюючі штукатурки, мішають пісок, цемент, звичайна штукатурка і додають пінополістирольні кульки. Той самий пінопласт. Але воно не таке ефективне, як пінопласт. Стосовно технологій утеплення, який найефективніший можете? Ну, зовнішнє утеплення. Внутрішнє утеплення категорично заборонено для того, що то утворюється термос, так як коли ми дихаємо, відповідно, живемо в кімнаті, утворюється конденсат і ці стіни можуть цвисти. Навіть так. Тобто тільки зовні? Тільки зовні. Клаптикове і комплексне. Які переваги і недоліки? Знаю, що все-таки клаптикове не таке ефективне. Клаптикове не ефективне, так, але вже так добре, що хоч люди хоч клаптиками, але утепляються, бо не кожен має можливість то зробити. А так взагалі-то добре, звичайно, щоб утеплити повністю будинок, а не частково. Тож, коли найкраще все-таки займатися утепленням, зараз оптимальний час для того, аби розпочати це? Так, звичайно. Але кожен виробник на матеріалах є технічні характеристики і треба їх дотримуватися. Там пише від плюс 5 до плюс 25. Бажано використовувати систему утеплення, утепляти будинки.
Окей. І стосовно цінової політики, що цікаво дізнатися, найбюджетніший варіант і найдорожчий. Завжди зекономити якісь... можна, але чи варто? На власному здоров'ї, так. Безпеці? Ну, власне здоров'я, безпека, в саме першу чергу, у нас товщина пінопласту, залежить від того. Так чи інакше, якщо ми даємо 5 см утеплення, чи 10 см, чи 15, далі, подальші матеріали ми використовуємо одні й ті самі. Наприклад, клей, сітка, декоративна штукатурка, ґрунт, все одне й те саме. Так що ліпше трошки піднапрягтися, дати товстіший пінопласт і зробити утеплення так, щоб воно дійсно дало ефект. Можна самостійно цим можна зайнятися, чи все-таки потрібні спеціалісти? Ну, бажано спеціалісти, але можна. Хто хоче зекономити, можна зробити самостійно. Угу. А наскільки вони можуть зекономити, якщо будуть самостійно утеплювати будинок? Ну, процентів 40 від вартості. Окей, давайте розберемося. Ось людина сьогодні дивиться нас і вирішила самостійно зайнятися утепленням. Кажете, зараз оптимальний час для цього. Що потрібно для цього? Поетапно таку собі своєрідну інструкцію. Які матеріали закупити? Саме в першу чергу треба закупити матеріали і приступати до роботи. Поставити рештування і ставити. В першу чергу треба погрунтувати стіну. Грунтом. Не знаю, що її треба підготувати, забрати так, всі... Так, підготовити, погрунтувати ґрунтом глибокого проникнення, потім приклеїти пінополістирольні плити, клеїти, бажано дотриматися технології, не так, як нас, клеїть на пляцки, бажано по периметру помастити повністю пінопласт, для того, бо то так що само являється ще й протипожежна безпека, якщо дотриматися всіх технологій. І приклеїли пінопласт, прибили дюбелем. Замотали, то відповідно треба термін, щоб воно все висохло. Потім натягуємо перший ярмовичний шар клею, втоплюємо сітку, ще раз перетягуємо клей, вирівняли основу, наносимо ґрунт, ґрунтуючу основу, і кінцевий результат – декоративна штукатурка. Скільки часу знадобиться? За день можна з цим впоратися? Ні. Ні, не можна через те, що треба дотримуватися термінів, щоб висихання. Так. Тобто треба ще підібрати правильну погоду, аби дощ не падав, наприклад, так? Так, дуже велика помилка в тому, коли особливо пінопласт намокне і по ньому тягнути клей, це категорично заборонено, бо потім проходить час і воно може відставати. Ну, є, коли спеціалісти, фахівці роблять, вони, відповідно, мають захисні сітки, вони то мають захистити весь всю стіну від зовнішнього середовища, зовнішніх впливів, і тоді приступати до роботи. Які найпопулярніші помилки людей, які вирішили утеплити будинок, ви можете спостерігати за час і досвід своєї роботи? Назвіть якісь основні топ-помилки. Навіть не можу, бо коли з тим стикаємося, нам то знайоме, але ж, ну, наприклад, дуже просто, коли вікно є пройом, так. Тут дуже багато тріщин, не дають. По-перше, пінопласт треба вирізати так пістолетиком, щоб не тріскало, і тут дати сітку поперек таку косинця, 45 градусів. Все, то так само, один великий, дуже помилку, то всі допускають, дуже багато. Ще хотіла з'ясувати, ось ви кажете, що зовнішнє, внутрішнє, найкраще це зовнішній варіант, так? А внутрішнє це... То категорично забороняється. Але все-таки деякі люди роблять. Роблять. І яка небезпеку це несе? Чим? Ну, небезпеки практично ніякої немає, але ж... Просто ефективності так, немає. Ефективності. Так, ефективності. Ми просто живемо в термосі. Ну, відповідно, волога, яка накопичується в кімнаті, вона ніде не дівається, вона стоїть постійно в кімнаті. І через то може появлятися цвіль, неприємний запах, такі речі. Тобто, якщо, наприклад, ми хочемо якусь окрему кімнату утеплити, Тільки зовнішнє утеплення. Отож, і на завершення нашої розмови, якісь поради від спеціаліста для людей, які вирішили утеплити свій будинок? Такі найзначніші, найважливіші. Ну, відповідно, якщо людина намірилася зробити себе, утеплити будинок, то вона мусить зробити таку товщину поставити, щоб дійсно вона, коли вкладає гроші, щоб вона не пожаліла, щоб воно було років 10 до 50 років, вільно себе почувала і було їй комфортно і тепло в кімнаті чи в хаті. А наскільки взагалі це зараз популярно утеплювати будинки? Чи є велика кількість людей, які потребують цього, які займаються? Так. Чи все-таки на даний момент, популярність? На даний час дуже багато утепляють будинків. А є такі люди, які заздалегідь це роблять, наприклад, там ще влітку? Так.
І це нормально? Це нормально. Хто планує утеплити будинок, відповідно, він накопичує кошти і вкладає тоді, коли має можливість. Як то кажуть, сані готуйте ще влітку, так? Окей, давайте ще про ціну. Можливо, чи маєте вже змогу сказати якісь точні цифри? Ну, не точні, але принаймні поговорити про якісь цифри. Можна. Якщо використовувати якісні матеріали, які необхідні, і, наприклад, клієнт нічого не робить, тільки все забезпечує його фірма, яка займається системою утеплення, в середньому метр квадратний виходить 500 гривень. Плюс-мінус. Можна зашивити, можна і додати. Так, якщо ви вже зазначили, що якщо самостійно займаєшся цим, то 40% можна в 300 можна вписатися гривень. А так, ну 300 гривень, ну то так, такий бюджетний варіант, але ж в тих межах. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадую, у нас у гостях був експерт з утеплення будинків Юрій Клепач. І говорили ми про якісні, безпечні, ефективні та бюджетні варіанти утеплення будинку. Бажаю вам гарного дня!